Уважаемые пассажиры! О, началось! Обращаюсь к вам не от хорошей жизни. А я ж тут прямо от хорошей жизни сижу. Василий, отнеситесь с пониманием к таким людям. Не всем же так повезло в жизни, как вам. Шо? Да на мне два кредита, двое детей, жінка с... Собака, та ще змія, а в нього що? Картонна коробка? Оце ж, блін, Дніпруха. Все отобрали. Квартиру, машину, дача була. Жена ушла. Ні, ну ти чуєш? От нього жінка ушла, а він ще ниє. Прям бісить мене. Василий, а ви проявите сочувствие, помогите йому чим-небудь, і тоді ваша злость улетучиться. В общем, помогите. Кто чем может, а? Спасибо. Благодарю. Уважаемые пассажиры, благодарю. Ні, ну ти подивись, які пасажири падлюки. Мені, блін, так по сотці кладуть, а йому, блін, зразу нашли по гривні дві. Василий, ну ви ж самі їм здачу по одній і дві гривні дали. Тобто я ще й винуватий? Бабуля. Ах ти ж пердуха стара! Як почнуться їхати, як ти льготниця, в тебе денег нема. А як попрошайці, так зразу нашла грошей. На НЛО ТВ.